пару слов за маскуванням. Чи можна вважати, що це теж відео-вступ для того, щоб читали підручник? Тому що в підручники, якби усе понаписано, але ніхто його не читає, або навіть і не знає, що таке існує. Що таке маскування? Маскування, понятно, це як зробити так, щоб нас не було противнику видно. Воно, по-перше, з'явилось ще наприкінці, по-моєму, 19 віку або на початку 20-го століття, в общем, не пам'ятаю, коли ота була англо-бурська війна, і у англічан почали дуже швидко скінчатись солдати, які були повдіти у модні красні мундири. І тому прийшлось галопом вражати новий мундир і родили тоді отой цвет хаки, щоб вони хоч якось не були видні за там 3 кілометри. З тих часів воно розвивалося потроху. І практично в Другу світову вже дорозвилося, далі вже там дороблялось, вже в часи В'єтнама, все було. І з тих часів, я не можу сказати, що щось там глобально що міняло. В Другу світову, там, навіть в той В'єтнам, маскування було вже конче потрібно, але воно тоді ще не відігравало ту роль, яку має відігравати зараз. Тому що аеророзвідка, літак пролетів. Поки він повернувся, поки утоплівку з нього достали, поки проявили, поки побачили, що там хтось сидить, час реакції був досить великий. Зараз той кількістю карманної цієї авіації, дронів і тому подобного, які в реальному часі передають і відеосигнал, і я то і самі навіть несуть якісь боєприпаси, або роботи спарка, літак з досить гарною камерою, який виявляє цілі і наводить туди баражуючі боєприпаси. То зараз це стало актуальне денезя, і я так розумію, що чим далі, тим більше воно актуальне буде. Тому маскуватись конче потрібно. Як це робиться? Говорять, що маскування це там, одні кажуть, що це мистецтво, другі, що це наука. Так от воно і те, і друге. В якому випадку яке? Воно буває якби двох видів. Буває природне, це коли ми повинні стати частиною природи, ландшафту. Яскравий примір оцього маскування, типу маскування, це оці кікімери, так називаємо, накидки снайперів. Раджу подивитись там на каналі Олександра Святова, американський піхотинець, там десь ще до війни є там десь відео, як він робив собі оцю кікімеру, як вона правильно робиться. Що він, коли накривається оцією накидкою, він повністю розтворяється в ландшафті. Чому він розтворяється? Тому що головне до неї вимога головна природного матеріалу, той, який отут лежить у вас під ногами, там, де ви будете ховатись. Цього матеріалу там повинно бути десь 60%, і десь 40% штучний матеріал. Працює воно гарно, але, по-перше, зробити її сплести, тут вже трохи починається мистецтво, так, щоб вона таки дійсно сливалася. Великий недолік цього діла, що навіть в межах не зовсім там великого району, тобто відійшли ви на 5 кілометрів, і вона вже може не працювати. Тому що трохи змінилася рослинність там або ще щось, там вітром надуває, тут не надуває, трохи різне. І от в тому місці, де ви її робили, вона буде ідеальна, трохи далі вже буде не ідеальна. І плюс куча гемеру та натхнення, та ще й художній глаз, потрібен, щоб таке зробити. Звичайного солдата все це відсутне. І недовговічно воно теж осипається і так далі. Для снайперів воно оправдано. Для піхоти, таке. Не побігаєш в ній, ніхіра б у кого-то лежать в засаді. Тому далі підключилася наука. І розробили, вже не природну схему, а оті камуфляжі або деформуючу окраску. Що це таке і нахіра це таке? Це розроблено на розумінні того, як людина розпознає об'єкт. Тобто людина, поки вона росте, там їй ж розказують, вона вчиться, що оце людина, оце кішка, оце собака там, і тому подобне. Вона запам'ятовує образ, розглядує, запам'ятовує. І далі розпознавання цього образу, воно відбувається підсознательно, неосознанно. Восприяти людини, друга людина виглядає як? Отак. Отакий якийсь силует однозначно сприймається, що це людина. Так от наука, оце діло, як замаскувати, як спрятати оцю людину, щоб на нього дивились і не бачили. Придумали що? Що треба змінити оцей образ, грубо кажучи, надурити мозги того, хто наблюдає. Якщо ми цю людину, по-перше, поза. Стояти отак, однозначно вас побачать, однозначно поймуть, що ви людина. Мозги дають збої.
пример походу, якщо ну, от, багато хто там, хто бував десь в лісу вночі, особливо, якщо ще й вітерець, який є, то йдеш по лісу, і всю дорогу тобі всяка херня мерещиться. То там хтось стоїть, то там хтось йде, то тут взагалі якийсь уйобище стоїть. Це все відбувається збої оцей системи розпознавання. Тобто шевеляться якісь вітіс, накладаються там тені, особливо, ну, якщо це не повна ніч, а там зв'язди, місяць. Є купа якихось теней, все це теж шеволиться, складається в якісь там образи, які наші мозги питаються розпознавати, і коли воно ну, щось складається, напоминає оце, нам кажеться, що там людина. Якщо там складається ще якусь хуйню, то кажеться, що то якась хуйня. Ну, на ділі там ніхера нема, там тільки дерева і все. По-перше, ну, якщо ви десь там в розвідки йдете, то ходити отаким макаром ну, не треба. Треба фізично цей образ змінити. Тобто ноги, щоб були одна біля другої. Руки не повинні виходити за габарит корпуса. Тобто поперед себе руки, рядом дві ноги. Голову, голова видає дуже здорово. Голову треба розмити силует, щоб вона не стирчала. Ну, трохи потім покажу чи розкажу, як це робиться. І далі одяг. Ну, одяг розробили яким макаром. Смисл камуфляжа. На ньому наробили купу п'ятин різних. І коли ну, це діло стоїть десь на ландшафті або лежить, коли оце п'ятно совпадає. Ну, п'ятна підбираються, опять же, під місцевість, там, де воно буде примінятись. От такого якогось забарвлення, щоб воно було на всі случаї життя, його не буває. Бувають ті, які там гарніше попадають, бувають ті, які взагалі, взагалі ніяк не попадають. Тобто якийсь там африканський камуфляж добре працює в Африці, але у нас це буде як отой жилет сигнальний, в ньому буде видно за горизонтом. Ну і навпаки теж, в цьому буде в Африці видно. Тобто під місцевість. Не ідеально, але десь якось. І коли в цій місцевості от якісь п'ятна попадають з кольором забарвлені саме місцевості, вони якби випадають нам із зору. І тому, коли людина одягнута ото в такий камуфляж, то її контур, ну, допустимо, там корпус, випало оце п'ятно, злилось з якимось там продовженням місцевості. Випало оце п'ятно, тому що теж злилось з оцим. Остався отакий якийсь незрозумілий контур, який наші мозги просто не в состоянні поняти, що це людина, це щось незрозуміле. А раз незрозуміле, то мозги команду, що там ворог, вони не видають. Далі, в общем, забарвлення п'ятна. Пару слов теж такої, що... що таке цифровий камуфляж. Це, по суті, той самий п'ятністий камуфляж. Тобто, от, якщо б це був там, ну, от МТП, оце було б, от воно п'ятно йде. От пішло друге, там п'ятно другого забарвлено. Але йому розбили края. Зробили їх от такими ступенчатими. Тобто, якби оце п'ятно, його ще й розмили на фоні камуфляжу. В деяких випадках оцей цифровий, ну, працює ліпше, ніж там, де п'ятна б. З якимись ровними контурами. Ну, скажімо так, ідеала якби немає, ну, на мій погляд, от наша цифра, вона непогана у нас працює. Ну, я не беру там якісь матеріалів і так далі, а от сам малюнок і самі цвіта, ну, вони якби непогані. Ну, і понятно це вже, я думаю, зрозуміли всі, що там МТП у нас теж працює добре, ну, мультикам, так називаємо. Ну, опять же, це працює в полях. Десь в місті або ще щось, воно вже працювати буде хірово, тому що в містах там спеціальний камуфляж для міст, ото наподобі, як ото Беркут був у нас вдітий, тобто такі сірі, чорні, білі плями, преобладаючі сірі, там, ну, щоб розмивати на фоні там бетон, асфальт і тому подобне. Далі, якщо ми вже вдягаємось камуфляж, то оцей малюнок камуфляжа на нас повинен бути знизу і до гори. Тобто варіант напялити форму камуфльовану, а поверх напялити там бронік, кучу ремінів, РПС і тому подобного чорного кольору, ну це дуже хуйовий варіант, тому що смисл цього камуфляжа ви похерили на корені. Ви повинні бути повністю камуфльованим, тобто і желательно в одній розцвітці, тобто не купа там різних насмикана, а то якщо в цифрі, то все в цифрі. Якщо в мультикамі, знаєш, форма мультикам, РПС мультикам, рюкзак мультикам, шапка мультикам, кавички і ті мультикам, щоб все було в цьому, в ньому.
тоді воно десь якось працює. Далі, помімо того, що ми повинні бути камуфльовані самі по собі, а то, що я казав, силует. Нам треба по максимуму розбити силует. Тобто, по-перше, ніяких там облігаючих штанів або рукавів. Як деякі нахер, особливо по тилам, люблять частати там штанці в облівку, ну, мультикамені. Де вони їх тільки беруть, я хуй його знаю. Коли у вас ноги десь якось стоять, штани вам должны зменшити оцей просвет між ногами. Шаровари теж брати не треба. Ну, обичного стандартного кроя. Ніяких там завужених. Те саме, куртка, рукави там і так далі. Воно должно бути більш-менш просторне, не обліпляти вас. Щоб не получався отакий обліплений силует, який мозги розпознають нараз. Далі, ну, як ото по максимуму старатись руки, щоб не стирчали, ноги поближче, голова, як спрятати голову. Непогано роблять в Ізраїлі, там вони на каску шлюють кавер, не пам'ятаю, як він там зветься по-ізраїльському. В общем, цей кавер на каску вони шлюють індивідуально. Тобто прийшов рядовий, ми видали каску, видали шмат защитного кольору, там тряпка, голку, нитки і шей. Ну так як ніхто шить не вміє, плюс ніхто толком не знає, як його пошити, то там двох одинакових не виходить. Вони всі різні. І смисл, що на каску напялюється він такий, як агромадний берет свисаючий. І коли ото лежить або сидить, оцей свисаючий берет нам прибирає оцей контур голова-плечі. От в Ізраїлі роблять так. Хавають. Кавер, понятно, ну, по-перше, він каску нам камуфлює. По-друге, ну, в кавер можна понавставляти там всякий гілочок, вітачок. Мало хто це робить, бо воно все мотиляється і тому подобне. Якщо, опять же, ви на позиції, а не бігаєте там десь на штурмі, а на позиції, щоб вас було менше видно, або там на спостережному пункті, та й взагалі. От я рекомендую, щоб у кожного була отака штука. Тобто, от дві речі, ну, їх там трохи більше, але дві взагалі, щоб у кожного хитинця були просто обов'язкові. Це мала лопата. І друга річ, отака індивідуальна мускувальна сітка. Тобто вони якби є, воно займає небагато міста, ніхера не важить, а розматується, виходить, ну, здоровенний шмат. Її можна напялити от сверху, накритись прямо то на каску і поклав, воно спустилося донизу, і вона нам оцей контур розмиє, прикриє. Опять же, через неї все видно добре. Дивися відтуда, накрився через бинокль, вона прикриває, щоб не було бліків. Снайпера за це знають, люблять, але от в піхоті, якщо там дуже небагато бачу, щоб хтось це розумів, вони є. Єдине, що треба дивитись, бо є там подібки, які повністю без синтетики зроблені. Тобто ото хуйня, її не брати. Треба брати, бо вона там напів якась ХБ напівсинтетика, і вона плетенка. Тобто вона плетена, а не просто як синтетика там вирубана, або як прошиті вон края і тому подобне. Ну, зачастую, якщо вона ще як удобна, як рушник. Ну, коли вона повна, вона завелика, от якщо її пополам рубануть, ну, тоді їх треба дві мати. Одну, ну, дві теж гарно. Так от пополам рубанути, на шиї намотав, і шию не тре, і подуть, опять же, тримає, і плюс вона вентилюється, так як сітка. Плюс рожу протирати, удобно, десь на марші, нею. Ну, колись їй даже там перетягували замість жгута, ну, і наче англічани придумали цю сітку. Ну, дуже, дуже, дуже рекомендую, щоб вона була у кожного. Опять же ж, викопали ви цю ячейку для стрільби. Льожа з колена, стоя, викопали. Її, в принципі, хватає от одного комплекту, практично, щоб перекрити її всю. Тобто, тільки викопали сходу і накрилися. Зверху оцій херню. Тому що, ну, опять же ж, дрони, і не просто дрони, а ще й кидають гранати вугі і тому подобне. Накрилися, ну, в ідеалі накидали поверху листя, що у вас там є. Другу, той же, що як рушник, або ще кинули на свіжу землю, яку ви відгрібали, бруствери, що ви їх ще не вспіли замаскувати там, ну, природним матеріалом. В общем, десь якось замаскувалися, ну, буквально за пів хвилини. Вже вас буде не так видно. Поэтому дуже раджу оце мати. Оце якраз в книжці не описано, воно з'явилося пізніше, ніж ту книжку писали. Поэтому от это от тому приділяю і стукову увагу. Далі. Ну, то вкратце все.
як замаскувати іменно себе. Далі, як маскувати позиції, як маскувати там техніку, як маскувати свої переміщення. Дуже рекомендую, ну я викладу цю літературу там в коментарях сходу, дуже рекомендую прочитати отаку книжку. Колись по цій книжці мене і вчили, називалась, ну бачите, «Совкове руководство посередством і головне прийомом маскировки ну, сухопутних військ». Книжка ця 81-го року була, але вона була зроблена на базі книжки 56-го року. Тобто додавали тільки те, що там вже появлялось. Тобто в ній вже є рекомендації, що робити, коли тепловізори працюють, що робити, коли там радіолокаційна розвідка працює, як від цього всього маскуватись, от в ній вже це все є. І як би воно актуальності ніхера не потеряло. Поэтому дуже рекомендую іменно цю книжку прочитати. Попутно я там викладу сучасну москальську книжку. Це якби анекдот, тому що москалі що зробили? Вони взяли оце старе совкове руководство, передрали його один в один, добавили, ну що його перекладу, читати рекомендую оце, а москальське перелістати, подивитися фото, що там поналіплені. Вони туди подобавляли, ну, значно, типу, поліграфія стала вже ж ліпше, чим тоді була псовку. Поэтому тут усе рисоване, а там воно подобавляли фото, можна подивитися, як виглядають ті ж надувні макети на місцевості, як виглядає там маскировка крупних об'єктів в реалі на фото. Тобто москальське, подивитися фото, а читати рекомендую оце. Ну, от у москалі його передрали, не постіснялися свої фамілії там якісь підарки написати, хоч по суті взяли б оце, ким воно написано, тому що в руководстві не було б авторів. Це якби офіційний документ був, а не якась там вільна творчість. Тому це рекомендую прочитати. Ну і так, по ходу, що там є, я там декілька страниць надрукував, ну і попутно, чому іменно їх надрукував, бо це поширені помилки. Тобто маскування техніки, любої, ну тут на базі танку. Сплош і рядом у нас робиться що? Маскувальних сіток понабирали, зверху б накидали, ну і все. Їздять, от так стоять. Так воно не маскує взагалі. Якщо зверху дивляться, то вони бачать той самий танк, тільки він там п'ятнистенький, бо на ньому сітка лежить. Або щось ото квадратний накритий грузовик, накинута сітка, ну контур і особливо тіні від нього, вони нікуди не діваються. Як робити це правильно, от демонструє оця ерунда. Що не кидається сітка на техніку, ставляться палки, опори і сітка розтягуються вокруг техніки. Причому оцей контур боковий, він викладається не прямим, а якимось там хаотичним, як вийшло. Тоді воно буде працювати. І опять же, в будь-якому разі, на цю сітку, ще отам походили, позбирали, накидується місний матеріал. Тобто листя, гілки, всяка хуйня. Люба сітка – це якби полуфабрикат, її треба доводити. В тому же Савку були розроблені куча інвентарних комплектів, які десь там на складах лежали, мабуть, лежать і зараз. Ну, в Савку це все діло по маскуванню, гарне руководство було, але в реалі в житті, в військах, це все було похерено просто на корню. Оцих комплектів ніхто в глаза не бачив, оці сітки камуфляжні, їх там згідно документації бадьору жрали миші, і вони розповзались там по дачах всіх кряду військових, там машину накривати, бесідки, в общем, що попадя, ну от в військах, ну таке, їх теж натягували від сонця. Дуже рідко, коли реально в житті, десь на навчаннях, повністю робили все замасковано з помощью штатних комплектів. Тобто в житті того комплекту ясен хір ніхто і тоді не бачив, і час не побачив, ну таке, знайшли, ну якісь палки, стойки, повбивали. Проволока або вірьовка, порозтягували, получився у вас якийсь каркас. І от туди загнали або техніку, або саме навіть позалізли. Ну саме то таке треба копати. Загнали техніку і накрили всю сіткою. Причому то, що я казав, края повинні бути не рівні, а розпливчаті. Далі замаскували. Саме такий простіший спосіб, коли нема у нас змоги закопати ту техніку. Ну як правильно її там маскувати, в книжці подивитись. Ну, саме простіший і досить ефективний спосіб замаскувати техніку, коли її не копаємо, це оце. Далі, маскування копів, траншей. Вже було все, воно передбачено. Способи, як це зробити, що усі ходи сполучення, окопи, все це должно бути замасковано. Все це підрозумівалося в 81-му, ну, ніхера не робилось.
Зараз це актуально, ну, просто актуально. Той самий теж простіший спосіб, вірьовка, проволока, он зігзагом над траншеєю отаким макаром натягнули б. І вона нам служить основою, щоб покласти ту же сітку маскувальну, накидати. Ну, якщо з дрона не бачать чітко окопа, то вам туди гранату і не скинуть. Якщо ви херово даже оце замаскували, то есть оно все равно щось якось видно, що воно йде, то, по крайній мірі, під оцим всім не буде видно вас. І ту гранату той дрон буде кидати навмання, а не чітко розуміючи, куди він її скине. Ну і опять же, при всій цій маскуванні ніяких зайвих предметів, тому що в деяких позиціях виглядають як бомжатники. Купи мусору валяються, щоб було удобніше цілитись з того дрону. Далі, теж тут один із прикладів. Оце, отут ячейка, та, яка у нас була окоп льожа, а потім з колена, а потім нахер стоя, і откуда ми почали копати, коли сполучення до сусіда сліва, сусіда справа. Тоже по той старій настанові, от самого це місце, тобто сама ячейка, де ми сидимо і воюємо. Тому що по цьому ми бігаємо туди-сюди. Воюємо ми сидячи отут. По той настанові воно все должно було бути, якщо навіть нема змоги у нас перекрити, підзамаскувати усю траншею, то вкрайні необхідно замаскувати саму ячейку. Зробити перекриття зверху, замаскувати її, ну тут, в бруствер, що вона сливається з брустером, її тупо не видно. Зробити вже було то, що у нас получалася амбразура, то есть теж на поверху плететься вірьовкою, шпагатом чимось, накидається вітки і тому подобне, і зверху це ніхіра нічого не видно, но стріляти нам воно не заважає, ну аж ніяк. Робиться, ну досить це бистро, в общем-то і просто, аби, о. По нормативам, щоб оце замаскувати свою ячейку, полтори чоловіка години було прописано. То есть, ото боєць, за один боєць за півтори години, 1,5, почти 2 години. Оце повинен був зробити, і в принципі це реально, він це робив. Тобто не досить тут дохера, ну це треба часу. Із забавного теж, вже тоді були предусмотрені вон, і камуфляжне забавлення касок, тих ще радянських, і сітки з маскуванням там, природним матеріалом, і навіть кавери. Ну, то ще, що в Савку це все було розроблено, і все було похерено після цього. Тому що ніяких, навіть тупо пофарбованих касок не було, та техніки не було покамуфльованої. Вона з'явилась там уже при кінці Савка на опиті Афгану, і то це була там містами творчість зводних або ротних, які за це ще й вигрібали містами. А так все їздило, то як з заводу виїхало в защитному кольору, так воно і їздило. Бо камуфлювати його ще там якісь цвіта, це ж гроші, а Радянський Союз великий і могучий, але грошей на фарбу нема. І на кавери до касок їх теж нема. Но теоретично все було розроблено, і воно якби не змінилось, ніхера. Ну і окремо, там же внимательно подивитися, розписано, воно попало іменно в настанову по маскуванню. Як робити ложні позиції? Смисл ложної позиції, ну, думаю, понятно, що якщо ну, у вас є реальна ваша позиція, і ви не полінились і зробили ззаду, спереду, поруч, зробили ложну позицію, то як мінімум половина всього, що до вас летить, полетить не на вам на голову, а на ложну позицію. Якщо ви трохи ще там попрацюєте, опять же, там все розписано, наставити туди димових шашок, можна з дистанційним їх запуском, наставити туди якихось там приманок, а свою позицію замаскуєте, то дуже велика вероятність, що всі оці обстріли і тому подобне будуть йти на ложну позицію, а не вам на голову. Все це якби теж зараз дуже актуально, дуже потрібно, тому дуже раджу прочитати оце старе руководство, тому як, на мій погляд, в ньому вже все є. І з тих часів нічого особо нового ну, не родили, кроме там невеликих нюансів, типу оцій сітки. Ну, у Савка і фарби, і каски малювати не було, які там нахер сітки кожному солдату. Поэтому не було. Дуже раджу прочитати цю книжку, ну і використовувати це на практиці.